час виходу в ефір програми новин. Доброго дня! Що важливого і цікавого відбулося у Миколаєві та області на даний момент, розкажуть репортери телеканалу «Миколаїв». Я Тетяна Філіпова, рада вітати вас у нашій студії. Миколаївські лікарі врятували життя породіллі з важкою патологією та її новонародженій дитині. Це стало можливим завдяки спільній роботі обласних спеціалістів, співробітників Центру переливання крові, а також небайдужим містянам. 25-річну жінку доставили до обласної клінічної лікарні у важкому стані на 36-му тижні вагітності. Протягом 6 днів пацієнтка перебувала в реанімації. На момент пологів у жінки впав рівень лейкоцитів та тромбоцитів. Лікарям довелось терміново звернутися до центру переливання крові. На той момент донорів даної групи не було, але ми підняли картотеку донорів і перезвонили донорам, які постійно здають кров. Вони відгукнулися, і ми знайшли за пару годин трьох донорів. Незважаючи на ускладнення, жінка вижила та народила здорову дівчинку вагою 2 кілограми 300 грамів. Стан дитини на момент народження оцінюється за шкалою Абгара – 7-8 балів. Наразі породілля отримує всю необхідну медичну допомогу в нашому відділенні. Наразі дитину перевели до педіатричного відділення, де вона знаходиться під цілодобовим наглядом лікарів. На сьогодні дитина знаходиться у нашому відділенні вже третю добу. Догляд за нею здійснює медичний персонал. Стан дитини стабільний, вона обстежена. Практично за перші дві доби. Наразі її стан і ті результати обстеження відповідають неонатальному періоду, в якому знаходиться ця дитина. Матері ж до того, як її випишуть, доведеться пройти серйозне лікування. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. За дорученням прем'єр-міністра Володимира Гройсмана в Україні тривають перевірки пожежних систем у місцях масового перебування людей. Поштовхом до цього стала трагедія у російському місті Кемерове. Інспекція перевірила один з миколаївських торговельних центрів. Як на тривогу відреагували відвідувачі та персонал магазину, а також чи всі засоби гасіння пожежі є в закладі, дізнавалася Валентина Гурова. Систему оповіщення в торговельному центрі запустили штучно. Протягом 2 хвилин з зали вийшли всі клієнти. Всі двері при цьому відчинилися автоматично. Тетяна Романова під час евакуації була в приміщенні. Почувши оголошення про пожежу, разом з усіма вийшла на вулицю. Жінка розповідає, в цьому магазині буває часто. Проте раніше навіть не думала про свої дії у надзвичайній ситуації. Ні, це наша недбалість. Ну, не знаю. Молодці, спрацювали, напевне, добре. Цілком позитивно, тому що після тієї біди в Кемеровому, звичайно, молодці, що проводять такі акції. Правильно робити. Безпека понад усе. В закладі, крім функції оповіщення, активні дві системи пожежогасіння – локальна і глобальна. При спрацюванні цього датчика система розуміє, що більш серйозна загроза, і включається друга система, яка розділяє зал на дві частини, відокремлює, локалізує пожежу такою суцільною водяною стіною. Тож, у випадку сильної пожежі торговельну площу, а це приблизно 7 тисяч квадратних метрів, залє водою до 20 сантиметрів. В продовження перевірки розгорнули пожежні рукава, проте вони не витримали натиску води та вирвались. Як пояснив директор торговельного центру, засоби пожежогасіння, а саме рукава, що квартально здають на перевірку та сертифікацію. Тож в тому, що так вийшло, провини закладу не вбачає. У будь-якому випадку ми, звісно, замінимо всі. Ми навіть подумаємо про те, щоб знайти, можливо, гідранти більш високого класу, промислового, які використовуються не в приміщеннях, а які використовують, можливо, в пожежних машинах. Проконсультуємося з ДСНС, які аналоги більш серйозні. Як запевнив директор торговельного центру «Метро» Тимур Цасідзе, недоліки з гідрантами обов'язково усунуть, а в іншому готові гарантувати безпеку для своїх клієнтів. У разі виникнення якихось екстрених ситуацій, персонал магазину достатньо компетентний, щоб евакуювати всіх своєчасно і забезпечити безпеку в першу чергу людей. По завершенні перевірки інспектор зробив висновки. Як показали результати, системи в цілому справні. Питання до їх працездатності, в принципі, як такових глобальних немає.
Всі вони спрацювали. Перевірки будуть проводитись принципово, і всі заходи, які будуть вигадані, будуть запропоновані відповідними документами. Протягом 2 місяців інспектори Державної служби з надзвичайних ситуацій перевірять понад 1200 закладів. Серед них торговельні, розважальні центри, школи, дитячі садочки та інші. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. До подій на сході країни. Бойовики російсько-окупаційних військ продовжують зривати великодні перемир'я у районі проведення антитерористичної операції. Минулої доби зафіксовано 39 обстрілів по позиціях українських захисників. Жоден військовослужбовець не постраждав. У Донецькому напрямку з 82-мм мінометів, гранатометів, снайперської та стрілецької зброї обстріляні захисники шахти Бутівка. З гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї противник вів вогонь по наших укріпленнях в районі Авдіївки, Лебединського та Кам'янки. Також гранатомети ворог застосував в районі Водяного та Мар'їнки. На Приморському напрямку з початком великоднього перемир'я вогонь з боку бойовиків також не припиняється. Там останнім часом ворог вдався до зухвалих дій. Здійснює обстріли по позиціям Збройних сил України під прикриття місцевих жителів. Вони використовують цивільне населення. Тобто навіть школярів приводять на свої позиції, потім за ними обстрілюють нас. Були такі випадки. Цивільне населення їм копало. Нам не можна відкривати вогонь по цивільному населенню, а вони цим прикриваються. З одного боку їм копають окопи, а з іншого вони обстрілюють нас. Поки затихли, але теж днем і ночі, сьогодні ночі також стріляли. Снайпери теж працюють. Дуже часто працює снайпер. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Спорт. У Миколаєві відбувся чемпіонат України з велоспорту – шосе з неолімпійських видів. Протягом 4 днів у перегонах змагалися юнаки та дівчата віком 13-16 років. Майже 200 спортсменів брали участь у перегонах. Змагання відбувались на 3 локаціях. Командна і парні проходили на дорозі в бік аеропорту. Кільцеві перегони приймав картодром у Корабельному районі. А критеріум відбувся навколо стадіону поряд з парком «Перемога». Спортсменів поділили на 2 вікові групи – 13-14 та 15-16 років. Вадим Стецюк – досвідчений гонщик. Лише з відкриття сезону, що відбувся у Львові, привіз 8 медалей, 3 з яких золоті. Але цей чемпіонат для спортсмена, за його словами, був не з легких, хоча і на ньому Вадим виборов 10 медалей. Тому що я їхав один, і вітер важкий, повороти дуже круті, і дуже це дуже сложна гонка, тому що вона більш на техніку йде. І для мене це було неочікувано, що я ушов отрив і ще й зміг виграти. Наприклад, цей гонки був суперник не людина, а був я сам. Я себе старався перебороти і перебороти свій страх. Інший учасник Віталій Кость згадує командні перегони. Цей етап був вже 4-й, тож команда втомилась, але всі працювали на результат і здобули 1-е місце. Дуже допомагали, питались добирати, але дуже тяжко. В цьому році я 10 разів став чемпіоном України. В цьому просто взросліші були діти, категорія змінилася. Перемогти у парних перегонах Єлизаветі Анні допомогла тренерська підтримка. Перегони були добрі, ми натренувались, у нас тренер молодець, все добре. Я старалась, було важко, але тренерська робота допомогла мені. Для багатьох переможців ці змагання дали можливість потрапити до складу збірної. Попереду у них чемпіонати Європи та світу. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Ось так. Прекрасно, коли попереду є висока та бажана мета, яка надає сили рухатися вперед. Хочу завершити наш випуск побажанням успіхів в усіх ваших справах. Побачимося о 17-й годині. На все добре.